Особливості вивчення української мови у перших класах в загальних освітніх школах з угорською мовою навчання за підручником навчального посібника «Перший клас з угорською мовою навчання» з аудіосупроводом у 4 частинах. Букрек, 2023 рік, автори Серафіма Криган і Юліана Сергійчук. Перед тим, як ми перейдемо до нашої теми, я би хотіла зробити такі маленькі, історію, досвід і реалію рекомендації, потім в кінці. На сучасному етапі розвитку освіти не виникає сумнівів щодо державотворного статусу української мови, її ролі і місця в структурі мовної системи та життєвої необхідності досконалого володіння нею всіма громадянами України, незалежно від національності. Мова – це особливий загадковий феномен людського духу. Мова – це діалог, слово, яке не доходить до іншого мертве. Розмова завжди здійснюється з кимось, з іншими, і кожне слово потребує в кожному конкретному, щоб дійти до іншого співрозмовника. Розвиток мови можливий лише за умов повноцінної діалогічної комунікації між людьми. Точно так і в школі. Закарпаття ми всі знаємо, що це поліетичний край. Тут роками склалися регіональні традиції, у тому числі і мовні. Згідно Конституції державною мовою України є українська мова. Вивчення української мови є особливою для всіх закладів загальної освітньої школи, незалежно від мови навчання. Тепер, після такої маленької преамбули, дозвольте представитися. Я Юліана Павлівна Сергійчук, науковий співробітник, експерт-консультант із питань програм, підручників та різних питань освіти національних меншин України при Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Відділ навчання мов національних меншин та зарубіжної літератури. За фахом я викладач угорської мови і літератури та початковий клас. Стаж педагогічної роботи у мене 51 років, із них я попрацювала 45 років методистом та завкабінетом у Закарпатському інституті післядипломної освіти. Пізніше він був, філією в місті Берегово. За весь час педагогічної роботи я ніколи не втрачала зв'язок між школою. І тому я постійно в різних часах викладала угорську мову та літературу і в старших, і початкових класах. Також я була перша, яка викладала угорську мову в україномовній школі, це ЗОШ номер 7 міста Ужгорода. Тепер я автор і співавтор понад 10 навчальних і освітніх програм. Угорська мова 1-4 клас, українська мова 1-4 клас, угорська мова 1-4 клас для ЗЗСу з українською мовою навчання, які укладені у різних роках відповідно різних держстандартів. Останні були, 1-4 класи, це було всі, і програми, і підручники по НУШу. Тут необхідно відмітити, що створення нових програм я долучала завжди вчителів. З досвідом вчителів-новаторів, молодих вчителів. Так, наприклад, до роботи до створення програм 1-4 класи і з рідної, з угорської мови, і з української мови я долучала вчителів із Великодобринської школи із угорською мовою навчання, так як Гадар Юдіта Іванівна, Сані Адріана Іванівна, Молнар Єлізавета Іванівна та інших, а також дуже мені допомагали у створенні, нових навчальних програм. Це Капко Людмила Михайлівна, Цибульська Ірина Михайлівна. Вони методисти і вчителі ЗОШ номер 2 місто Чоп. Співавтор я 6 підручників із читання
для шкіл з угорської мови і навчання, 2 клас. 3 нові видання, останні перевидання із доробкою. Та 12 підручників повністю нових, українська мова, 1, 2, 3, 4 класи та 8 підручників перевидання з доробкою. Відповідно до нашої теми вивчення мови у перших класах закладах загальної середньої освіти з угорською мовою навчання за підручником українська мова і навчальник, вона називається, є і навчальним посібником до 1 класу для ЗЗСО з угорською мовою навчання у 4 частинах з аудіосупровідом. Частина, вона, автори Серафіма Криган, Юліана Сергійчук. Крім програм та підручників для вивчення української мови, оскільки у нас тема і так і звучить, що вивчення української мови для ЗСО з навчанням української мови для вчителів, створювалися такі методичні рекомендації та посібники. Календарні тематичні плани до кожного класу, постійно нові, та методичними порадами. Це були обширні, календарні тематичні плани. Я їх створювала не лише сама, у нас кожен раз практично, ми працювали із групами вчителів. Потім цілий ряд методичних посібників щодо викладання української мови та угорської у закладах загальної середньої освіти з українською мовою навчання. До цих методичних рекомендацій для посібників долучалися також вчителі, методисти та викладачі Ужгородського національного університету, Мукачівського державного університету, а також дуже багато допомагали. Це викладачі і методисти, практики Закарпатського угорського педагогічного інституту. Але для того, щоб створити підручник і, як кажуть, і методичні рекомендації, це дуже мало, бо саме було головне, як свою ж роботу, працю опробовувати. І ми проводили по цілий початку, коли ми почали вивчати вже українську мову, провели ланцюжок цільових курсів для вчителів, які викладають українську мову в початкових класах. Тут треба відмітити по блоках 1, 2 і 3, 4 класи. Тут треба відмітити, що у нас на Закарпатті у школах з угорською мовою навчання українську мову викладають і почали викладати і вчителі початкові класи, які за дипломи вчителі початкових класів і вивчали, і знають українську мову, а також вчителі українські філологи. Так, потім ми проводили тижневі курси по всім модулям НУШ. Це ви прекрасно знаєте, це всі в Україні, це поспіль практично, це було дуже хороші курси, бо ми практично зустрічалися з вчителями не лише раз у 4 роки на курсах, а повністю кожен рік, поспіль 5 років. Це було дуже корисно і ми його, проводили разом із практичними заняттями повністю. Так, проводили семінари, тренінги з авторами програм та підручників. Тут треба відмітити, що у цьому нам, коли ми почали навчати українську мову, дуже багато нам допомагала Хорошківська Ольга Назарівна. Вона приїжджала сюди на Закарпаття, якщо я не багато разів. І ми проводили з нею спільні такі семінари, тренінги, не лише перевірку, аналіз роботи вчителів, але там же ми проводили. Це в Берехівському районі, там, де саме більше угорців живуть, у місті Ужгороді, в Тячеві, Мукачеві. І потім у нас така співпраця, створилася, що Ольга Назарівна потім приїжджала в Мукачівський, державний університет та у Закарпатський угорський педагогічний інститут і допомагала молодим вчителям, викладачам української мови і літератури, а також, учителям. Це були потім
У рамках фінського проєкту «Навчаємось разом» 4 роки поспіль є особисто так. І всі вчителі початкових класів, які навчають, і це були, як ми вже казали, і вчителі, всі, які викладають українською мовою, всі брали участь. Це ми проводили, значить, регіональні, було таке, що разом були, значить, останнє це було у Львові, практично там для методистів, а так ми проводили його, значить, в регіонах. Тепер, відповідно до нових програм НУШ, та підручників з української мови для ЗСС з української мови навчання, ми створювали із Чопської ЗОШ, ми створювали окремо методичні рекомендації і зробили їх по блокам. Перший, другий клас, оскільки у першому класі йде у нас усний курс, підготовка до абетки, а в другому класі, значить, вже пишемо разом, значить, і навчаємо грамоту в другому класі. Третій, четвертий клас – це інший ступінь, і тому ці методичні рекомендації розрізняються. Вони є у всіх вчителів. Я думаю, що вона дуже хороша допомога, бо і створювали ми не на основі, значить, вже готових якісь то фраз, методика. Це була творча група, яка сама, значить, викладала і до сих пір викладає. Якщо комусь буде інтересно, будь ласка, можете зайти у Facebook на мою електронна адреса, значить, yulisergeychuk@gmail.com. yulisergeychuk@gmail.com. Потім, я думаю, після того ми залишимо. Чи на Facebook, значить, можете на Фейсбуці у мене Юліана Сергійчук-Галов, а можете мені також, як я казала, написати на електронну почту, я відповім, і всі ці здобутки, які у нас є, я можу поділитися з вами. Тепер продовжуємо тему. Особливості вивчення української мови у національних школах. Тепер потрібно тут визначити, що навчання української мови у школах з мовами національних меншин, ситуація у нас досить складна. Справа в тому, що українська мова у всіх школах почала викладатися із здобуттям української незалежності. Ми не могли, бо у нас не було. Значить, в 93-му році ми стали незалежні, але у нас не було підручників. Підручники були спочатку у Чернівцях, у румунських школах. І тому, розумієте, мені просто повезло, що тоді, значить, у нас, значить, була зустріч, міністерство організувало зустріч і ІМЗО організували зустріч у Києві методистів всіх по Україні, там, де є школи з національною мовою навчання. Там я зустріла Серафіму Герасівну Криган. Я її знала вже, бо вона свою педагогічну діяльність почала у нас працювати на Закарпатті. Я її знала. У неї вже був усний і абетка, був підручник. І тоді вона сказала, і ми домовились, якщо хочеш, давай будемо працювати разом. Вона мені представила, дала дуже багато своїх матеріалів, і до сих пір ми вже 30 років разом створюємо, значить, ці підручники для шкіл з мов національних меншин. Тут треба ще одне відмітити, що коли ми створили підручники, і, значить, ситуація була досить складна, бо, розумієте, не було з чого вчити, не було досвіду. Ми практично мали досвід навчання російської мови. Тут треба, очевидно, сказати одне, що тоді російська мова вивчалася, 10 уроків було на тиждень, і щосуботу діти навчали. Це, ви розумієте, з одного боку було непогано, але з другого боку, оскільки середовищем, тобто було лише, бо діти, наприклад, на вулиці, це не місто Ужгород чи Мукачево, мову не чули. Діти лише мали середовище, значить середовище для них був лише вчитель. А якщо вчитель, розумієте, і дуже часто, у мене теж є дефекти, бо є угорська мова таке, у нас 45
звуковий букв, українською 33. І у нас 14 голосних, там, де є і коротка, і довга. І це, ви розумієте, це настільки, бо справа в тому, що були спроби, що можна порівняти дві мови. Не треба порівняти, бо угорці утворюють любий звук не там, де утворюється, схожий такий звук, буква може бути схожа, звук української мови. Тоді, я кажу, треба просто, щоб дитина чула чітко і ясно мову. І ми тут, я вже казала, ми робили семінари, все, пробували, допомагати вчителям, але це було дуже, ви знаєте, було дуже складно. І я вам скажу, що і тому, коли ми створили цей новий підручник, саме головне у нас було, і вже повністю до всіх нушовських підручників, це вже буде потім переведення, є, значить, аудіосупровідом. Тобто діти чують, якщо дитина вдома, наприклад, батьки не можуть йому допомогти, він не може повторити, бо батьки самі володіють слабою мовою. Дитина через QR-код моментально він чує чисту мову. Між іншим, у цих підручниках нам допомагали актори у Чернівецького, драмтеатру, і вони, мова там красива, чиста, і, дитина чує, так, як треба. Тепер зміст та структура підручника передбачені виконання таких завдань. Прошу вчителів, які працювали за підручником, звернути на цю увагу. Тепер треба сказати ще один момент, що ми говоримо про підручник, який поки на сьогоднішній день є лише в онлайн-варіанті, і ще школи навіть його не мають. Бо ми знаємо, що було тяжко. 2, 3, 4 клас вона повністю була видана, тому ми казали, що вони зберігали підручники, але цього підручника поки не було. Я думаю, що будемо шукати якісь там форми, будемо шукати кошти і допомагати нашій країні, що цей підручник теж вийшов. Бо, розумієте, і дитина для того, щоб все ж таки і вдома щось відтворила, він має мати підручник, під руками. Тепер підручник, як ми знаємо, ми вчинаємо, я вже казала, це, усний курс, а цей підручник, якщо у нас перші, спроби були усного курсу, то там практично були 2/3 книжки, було лише картинки, і ми за ним працювали. Це було дуже тяжко. Ви розумієте, бо дитина, ми знаємо прекрасно, що навіть хороша дуже дитина може засвоїти на уроці не більше 6 нових слів, яких він вдома не чує. А вже відтворити на другий день, на наступний, я думаю, що може лише 2-3. І цим треба, бути знати. Тому ми, перші спроби, які були до цього підручника, то, що перше, що були картинки, ми тут зробили для вчителів, тут є методичні рекомендації. Тепер цей підручник був видано у 2004 році. Чому я тепер це показую? Бо це методичні рекомендації можете використати і тепер, і завтра, і післязавтра. Бо у новому, уже структура підручника абсолютно інакша, вона йде точно як програма його, визначає. І тому, розумієте, я вас дуже прошу, молодих вчителів, подивіться ще раз ці методичні рекомендації. Бо коли ми почали, то всі пам'ятаєте, як ми його починали. Починали ми так, підручника не було. І тоді ми з колегою із кабінету української мови, Ольгою, Кірчів, ми взяли і створили, календарний тематичний план. Як він виглядав? Була тема, і до нього була, і словникова робота. Тобто всі методичні рекомендації, десь в 6 колонках було все описано, що має вчити робити. Це було для кожного класу дуже товстенька така книжка, практично це була книжка. Потім ми ходили
І ще робили такий семінар, бо підручника не були. Ходили ми по школах і проводили такий 2-3-денний семінар. І в кожній школі було 2 відкритих уроків, і потім була теоретична частина. Ми тут проговорювали урок, що позитивно, що то, і практично вчилися на своїх помилках і на інших. Тепер, я думаю, ці підручники, які вже нового покоління, розумієте, вони настільки було інтересно і над ними працювати, бо вони повністю інтегровані. І розумієте, коли кажуть, що нове вношу, я не буду перераховувати, ви прекрасно знаєте, які моменти, але я хочу визначити, що для мене у внуші саме головне – це інтегративна функція у всьому, і в цьому є підручники. І вона передбачає подання не лише предметного змісту освітньої галузі, а і творчий діяльність, спрямований на його засвоєння. Це саме головне. Тепер, у підручнику новому, різноманітні вправи на розвиток зорової та слухової пам'яті. Бачу, чую і можу розказати. Для мене і тут вже методика аудіовізуальна. Я повністю підтримую ту методику, я бачу, чую і тоді я можу відтворити. Тепер різні завдання спрямовані на пошук додаткових відомостей з різних довідкових джерел. Там написано і навіть, якщо піти на QR-код, там є підсказочка, де його знайти. Потім завдання на розвиток творчості учнів. Дуже багато завдань. Потім прогнозування припущення щодо розвитку сюжету, художнього твору тощо. Тепер саме ви знаєте, якщо вивчаємо мову, для чого треба знати мову? Щоб людина розуміла то, що вона чує. Щоб я спочатку маю зрозуміти, і той учень має мене зрозуміти, що якщо він його розуміє, до нього доходить, тоді він може розуміти, вести діалог, і вже, як кажуть, на якомусь то рівні, це буде не мертва мова, а на якомусь то рівні з ним володіти. Водночас підручник розв'язує важливі розвивальні та виховні завдання. Це не треба забути і розумієте, справа в тому, що тут треба ще сказати одне, що щодо виховних, то у нас на Закарпатті, розумієте, це не значить то, що ми мало що. У нас у кожному селі всюди живуть поряд і угорці, і румуни, і українці, і різні національності. І ми ці мови, особливо у городі, на місцях, ми його чуємо. Так що тут, розумієте, у тому сенсі, у нас, я не думаю, що є проблеми. Тут може проблеми в тому, що його треба правильно зрозуміти і подавати. Тепер зміст по структурі повністю інтегрований, і вона так і за змістом, і за то, іде за змістом, за програми, змістовими програми. Це слухаю, читаю, спілкуюся, пишу, досліджую. Це повністю. І кожна тема, наприклад, у школі, зима, кожна тема так повністю побудована, і вона повністю так, любий можу там відкрити, це абетка. І ще хочу підкреслити, що це підручник розвитку мовлення, ми вже казали, вона готує дітей, у другому класі до абетки. Тепер, бачите, наприклад, знайомство. Слухаю, читаю, спілкуюсь, пишу і досліджую. І зразу там є, бачите, QR-код, що ту всю тему, то, що нам, що треба прослухати, короткий, текст. Читаю, тепер спілкуюся, як потрібно, наприклад, знайомити, що потрібно про себе знати. І тут є картинка, яка допомагає візуально. Потім пишу, це вже однозначно, це у першому класі, пишу, це вже, і потім досліджую.
І, як бачите, до кожного того є переклад угорською мовою. Треба ще тут докласти один. Це усний курс, це у нас то, що було попереднє, практично це вона так і побудована, просто вона розширена і оновлена. І треба ще підсказати одне, що ми до кожної сторінки ми даємо маленький словник. Я дуже переживала і дивилася, що, по-перше, це були такі значить, маленькі тексти. Текст має бути маленький, лаконічний. І саме головне, що вона, ви розумієте, показувала, що спільно між українцями, угорцями різними, розумієте. Потім точно так. І пісні, я обрала такі пісні, які практично є точно так і в українській мові. Тобто, коли слухаєш музику можна по цій музику без слів, значить, проспівати і угорською, і то дуже багато таких пісень. У нас є спеціально для цього, значить, маленький методичка. Тепер матеріал підручника спрямовано на удосконалення вміння правильно відповідати на поставлене запитання. Я вам показувала, там є QR-код, який є зразки мови. Тепер збагачувати мовленовий, значить, словник. Збагачувати це обов'язково. І для цього, ви знаєте, тут саме головне, бо ми говоримо, як працювати. Словник лише так можна збагачувати, якщо ми починаємо урок із словникової роботи. Так мене, наприклад, вчили російською, так я російську мову, у нас ніхто не розмовляв вдома, бо ми, значить, корінні народи, ми угорці. І розумієте, я чула лише вчительку, але кожен день ми значить, вона перевіряла, як ми запам'ятали. Якщо ні, вона поверталась до цих слів. Тепер учити дотриматись правил спілкування, складати діалог, уміти. Якщо не вміє складати, я кажу, добре, дитина має якось то запас слів, але вийде на вулицю і він його запитає, де знаходиться якась то вулиця. Відповісти не може, бо немає, як кажуть, словниковий запас є, а не може укласти маленький, значить, відповідь діалог. Тепер зміст підручника та робота за ними. Крім традиційних підходів вивчення української мови, вчителям пропонуємо використовувати, як казала, аудіосупровід підручника. Я вас дуже прошу, не нехтайте цим, бо вона там є. І розумієте, бо кожен раз, навіть, чисто, прекрасно ми знаємо, що практично, на сьогоднішній день не, але до сих пір у нас у школах з угорської мови навчання українську мову навчають люди, у кого рідна мова не українська. Тому, ви знаєте, не треба соромитися, взяли з роботу, будь ласка, слухайте. Подається словничок переклад, ми про це вже говорили, і картинки, розпізнавання предмета за його описом. І тепер, наприклад, послухайте опис цих предметів. Ви визначите, про який з них йдеться. Це я один такий маленький вам розказала. Тепер, розпізнавання уривка тексту. Тут, ви знаєте, це настільки, діти, як ми дуже старалися, тексти ми ставили маленькі. Але розумієте, опорні слова, так, якщо своїми словами дитина може його перекласти. Тепер, якщо це дуже хороше право, значить, даємо уривок. Ви знаєте, і тут ми зразу самі себе перевіряємо, якщо дитина за уривком не пізнав, значить, бо розумієте, в чому справа? Це усний курс. Він лише чув. Значить, він його не запам'ятав. Значить, треба нам оцю ланку, значить, розвивати. Запам'ятав дієвий субтексту, саме головне, і що там проходиться. Значить, коли вони прослухали текст і кажемо, саме головне, хто тут, значить, які персонажі, навіть якщо дівчина, якщо то, можемо його картинками позначити. І інсценація. Ви знаєте, діти це настільки багато люблять, і це робота в парах, робота вже в групах, це все ми знаємо по бушу. Тепер для більшої мотивації вивчення української мови як державної,
ми, значить, відповідно підручника зробити вивчення української мови цікавим, веселим і приємним. Вона має бути зацікавлена. Але ви прекрасно знаєте, що мотивований учень не лише на уроках української мови, і на математики, і на всіх. І якщо він не знайде те, що йому це інтересно, він просто не буде слухати. А якщо не буде слухати, він не запам'ятає. Він має бути веселим. Тобто ми його тому обов'язково, значить, ігровими методами. Значить, треба затягнути дитину в то, як кажуть, щоб йому було цікаво. Тепер грайте в ігри, співайте пісень, вивчайте скоромовки, рімовки, вірші. Це дуже, ви розумієте? Я вам скажу, навіть якщо коротка скоромовка, добре, може він там не всі слова буде пам'ятати, але у нього ви будете працювати над його вимовою. Тепер використовуйте українську мову як мову спілкування під час занять. Розумієте? Я вам скажу, коли із свого досвіду, коли почала працювати, я поїхала працювати в село, і мені дали другий клас, це був клас з російською мовою навчання в угорській школі, це інша історія. І після обіду я вивчала, значить, угорську літературу в 5-6 класі, мову і літературу. Розумієте, я спочатку, я не знала, що з цими дітьми, думаю, що робити. І ви знаєте, я взяла, бо підручника не було. Я взяла, а вчителька, це був другий клас, вчителька дуже була хвора, вона теж мені нічого не могла допомогти, і це був експериментальний клас. Я взяла підручник, значить, з математики, і просто то, що вони бачать, давайте будемо повторювати. Ви знаєте, це настільки я сама придумала, що це спрацьовує. І це можна. Тому і кажу, що можна, значить, треба використовувати українську мову під час занять. Однозначно, що може вчителька, яка викладає математику, вона не вчить українську, але державну мову ми всі знаємо і маємо знати, і володіємо. Але тоді теж можна те ж саме, наприклад, цифри, назва чи кількість. Просто, тепер, давайте подумаємо, як це буде звучати українською, якщо навіть і англійською, розумієте, і це буде знову інтеграція, не раді інтеграції, а завдяки, значить, мотивації. Тепер розмовляйте з дітьми, з українськими як більше. Розумієте, щоб дитина то чула. Це не буде тиск, але розумієте, ви допоможете, щоб дитина потім вдома не переживала і не боялась від того домашнього завдання. Тепер спробуйте задіяти усі аналізатори сприймання інформації дітей. Це мовний через слово, математичний через цифри, формули, так, просторово-візуальний через зір та простір. Ви розумієте, наприклад, у нас був один досвід, і це із Словенії була Резіка Іскра, і вона повністю, дуже багато прав, повністю, що бачимо, і то. Ми абсолютно не володіли словенською мовою. За тиждень ми вивчили дуже багато слів, бо просто були короткі, значить, були інсценації ігри, значить, маленьких історій, і ми його програли і відтворювали. Тепер через рухи та доторк. Ви знаєте, це дуже важливо. Інколи діти, є такі діти, які дійсно, ви знаєте, може вдома батьки, ви знаєте, але ніколи не доторкаються. А ви знаєте, це дуже багато, значить. Може є такі діти, що не люблять, щоб до них доторкнулися і все. Але, розумієте, але це теж, як кажуть, не лише мотивація, теж зв'язок між вчителем і того учня. Тепер музичний, через слух. Ви розумієте, через слух можна все. Якщо проспівати пісню, хоч що, він його запам'ятає. Ви знаєте, я це використовувала, коли я навчала дітей, значить, у 7-й школі міста Ужгорода. Там були і ромі діти, і все, ви розумієте. Ромі діти настільки хорошо запам'ятовували, хоча вони вдома не чули угорську мову, всі з пісні і все, бо у них музикальний слух, і це треба нам використати.
Тепер, підсумуючи, я хочу наголосити, що вимова звуків слів необхідно приділяти дуже важливу увагу у першому класі. Тому я вас ще раз кажу, розвивати, це вже не казати, що це шестирічки, у них ще, як кажуть, і мовний апарат, і там дуже багато, що там зуби не всі мають, чи випали, чи ще не виросли. І це такі ще, значить, проблеми, які, як кажуть, фізіологічні проблеми. Тому я кажу, ми маємо їм допомагати, і цей підручник, там дуже багато прав, які, значить, це виправляє. Виправляє те, що ви можете зразу зрозуміти, хто погано бачить, хто погано чує, хто погано, значить, витворює слова. Тепер традиція, значить, про інноваційний, значить, робота у парах. Я вам скажу, що це навчаємося разом, вони дуже багато нам допомогли працю, і я дуже вам раджу працювати в парах. Дітей, значить, і, однозначно, що тут учитель має керувати, у парах ви можете взяти одного слабого, а якщо ні, нехай діти самі обирають, і все, що там, розумієте, є, значить, коли у нас є, значить, пройшов урок, і там є такі завдання, значить, на закріплення. Тобто там у підручнику всі завдання на закріплення для трохи, значить, що їх можна за ними працювати, значить, у парах і у групах. Це дуже багато, бо, знаєте, бо наш світ став такий, що якось то ми забули інколи, що поряд з нами сидить людина і, може, треба йому подати руку. Тепер висновки. Вивчення української мови на початковому ланці. Це, значить, формування ключової комунікативної та читацької компетенції української мови, розвиток здатності спілкування, формування шанобливого ставлення до української культури і спадщини. Тут повністю є у книги все, то, що і написано, значить, у програмі, вимоги програми. Формування навичок усвідомлення підходу до розуміння і порівняння мовних елементів української та угорської. Це дуже тяжко, і я вам скажу, що ми вже вчителями дуже багато говорили, і я казала, що є у нас практично жодний звук, коли ми їх написати, буква А, вони схожі один на одного. Але коли його вимовляти, розумієте, наприклад, буква А нема, бо у нас є О і А, розумієте? І якщо його, тоді це йде лише плутаниця, і дитина ніколи не навчиться правильно писати. Тому порівнюйте так, щоб дитина, розумієте, потім, бо просто потім не буде правильно писати, бо він буде порівнювати, і це я кажу, що коли дуже багато, я знаю, що у нас у тому і Ольга Назарівна, і Катерина Золтаніна, вони просили мене, щоб робити порівняльний аналіз. Розумієте? Як і лінгвісти, все, порівняльний аналіз можете зробити, але справа в тому, що навіть якщо ми зробимо, використовувати його як допомогти, це неможливо. Саме головне можемо допомогти, якщо самі, коли навчаємо українську мову, знаємо його, стараємо себе розвивати, працюємо над собою, над цими здобутками, методичними рекомендаціями, що є. А саме головне, коли є вже підручник, вибачте, там є підручник, маємо тепер 35 годин. Не треба мучити дітей, бо у нас саме головне, ви знаєте, на уроці для мене, це не то, що, як подала я матеріал, але а потім задаємо домашнє завдання. Це абсолютно неправильно, бо там є ще закріплення. А якщо я бачила, що я на закріплення, значить, вони не засвоїли, значить, я їй домашку даю. Таку, що, розумієте, людина, справилась, чи, допомагаю. А на наступному уроці ми до нього повертаємось. Тут лише, я вам скажу, вчителю початкових класів, якщо він класовод і навчає і інші
предмети, бо ви знаєте, що відповідно до навчальному плану у нас 5 і 6 уроків, це мало з одного боку, бо лише один урок на один день. Тому я кажу, ми їх маємо проводити інтегровано. Інтегровано так, не лише, щоб дитина, значить, просто спам'ятати. Тепер я не хочу на цьому зупинятися. Був такий метод, евристично-програмовий метод, коли діти, знаєте, це повністю інтегровані підручники, було 30 років тому назад. У нас у школах до сих пір за ними працюють за ними в основному вивчення рідної мови. Але я потім ці підручники ми завезли з Угорщини, значить, бо це були авторські підручники, і я його, значить, використовувала для дітей, коли я навчала їх угорською мовою в українському середовищі. Дуже багато допомогла. Це евристичний програмовий метод. Є у мене цей метод описано і угорською, і є українською мовою. Я його переклала. Це, ви знаєте, це повністю чую і то. Коротше, скільки звуків і букв у слові, слов і склад. Це і на якому місці стоїть. Тобто, евристичне є на що? Це вивчення граматики через математичну логіку. І між іншим, у елементи цього я у підручник теж його доклала. Тому, якщо ми кажемо підручник і навчальний посібник, знаєте, чому ми його? Я спочатку не хотіла, щоб доклали це слово навчальник, але це правильно. Бо підручник не лише для дитини, підручник на уроці, по-перше, це в першу чергу для вчителя, щоб він відкрив і побачив, що, наприклад, мені так було жаль, коли у цьому, наприклад, першому варіанті стільки було методичних рекомендацій, міні-уроків, все було описано. Наприклад, і словник, повністю роботи над малюнками, і все, як його, розумієте? І все було описано. Ну, може, брак часу, не дуже звертали на це увагу. І тому я кажу, що такий, значить, чому посібник? Бо він, як я казали, в першу чергу він іде для вчителя, він має знайомитися. Потім приносить, значить, для учня, а учень потім несе додому батькам. А батьків це цікавить. І вони мають потім разом за ним попрацювати. Значить, це спільна робота. Тому той посібник має бути такий, що підсказка для вчителя, підсказка і допомога для учня, і аналіз, і, як кажуть, щоб вдома батьки теж могли, значить, допомогти. Так, я тут, у мене ще, звісно, дуже по інтегрованому року, я це не буду, то кажу, і ще дуже модно вивчення української мови, другої мови, використання нестандартних уроків. Це теж хорошо, це теж добре. Але сам урок, сам підручник такий, що там теж є нестандартні самі завдання. Ну, однозначно, що я буду хвалити і говорити про це. Мені вам його там. 43 минути записуєш. Ну, значить, я думаю, що це кожний автор буде хвалити, значить, свою, але нестандартний урок теж, як його провести. Це, по-перше, саме головне розвести, значить, інтерес учня, і це вже буде мотивація. Якщо у нас є мотивація, значить, у нас проблеми із вивченням мови не буде. І я думаю, що я дуже дякую вам, що ви мене послухали. І ще раз кажу, наголошую, що під цим буде під відео буде моя електронна адреса, і на, значить, в Фейсбуці теж можете мене знайти, і там месенджері чи у тому, значить, дати запитання, і я вам допоможу. Дякую вам за увагу.